Місія. Пробудження. Початок історії та вибір Варфрейма. Вступ та пробудження. Після завантаження та встановлення гра одразу ж занурює нас у кінематичний вступ, який виглядає наче ціла сцена з космічного фільму. Приємний жіночий голос, який пізніше виявиться Лотос, розповідає, що ми спали сторіччя. Ми бачимо, як якась дівчина прокидається у воді, а потім, втікаючи від невідомих ворогів, знаходить стародавній храм. У цьому храмі вона бачить 3 величні статуї, які Лотос називає Тенно – пам'ятники давньої касти воїнів. Коли Лотос кладе поруч із кожною статуєю квітку, нам відкривається їхня історія та демонстрація умінь. Це своєрідний вступ до вибору вашого першого бойового екзоскелета. Перший – Тенно – це Скалібур, прокачаний воїн із мечем та гарматами, який круто б'ється і просто розносить орди ворогів. Він виглядає як класичний мечник, прямий і безжальний. Другий Тенно – це Мех, ментальний воїн, можливо, з телекінетичними здібностями, яка також дуже сильна і не дасть себе скривдити. Вона може гнути простір і ворогів одним рухом. Третій Тенно – це Вольт, швидконогий хлопець із посохом, який уміє ставити силові бар'єри та кидатися зірницями. Схожий на місцевого мага. Вибір першого Варфрейма. Після спільного бою проти ворожої армії, яку вони, звісно, розбили, ця чудова трійця віддає честь і віддає дух. На цьому етапі виникає питання – чи є ці Тенно своєрідними обладунками? Відповідь не змушує на себе чекати. Лотос дивиться нам у душу і зникає. Б'є зірниця, і статуї оживають. І ось тут ми переходимо до вибору нашого першого Варфрейма. Вам потрібно обрати, у кого з цієї трійці вселитися. Їхні імена – Ескалібур, як меч короля Артура, Мех і Вольт. Зараз, на відміну від старих версій гри, новачку дають зрозумілі підказки та короткі демонстрації можливостей кожного Варфрейма, щоб вибір був більш усвідомленим. Для нашого проходження ми оберемо Мех – бойового мага, що притягує ворогів і збиває щити з мобів, що ідеально підходить для динамічного старту. Після того, як зроблено свій вибір, ми бачимо продовження заставки. Вийшовши до ворогів, нас помічає місцевий лиходій. З його слів дізнаємося, що дівчину, яка нас пробудила, звуть Лотос, але цей залізний виродок радіє й каже, що вона запізнилася. Після цього він чіпляє на нас якийсь пристрій Аскариду. Її мета – контролювати нас і ще й послаблювати. Однак на зв'язок з нами виходить якась дівчина, що активує сили нашого Варфрейма. І починається бійка. Схоже, запускається навчання. Замість того, щоб слухняно натискати вказані кнопки, ми вперто намагаємося клацати мишкою, щоб завдати хоч якогось стандартного удару, усе безрезультатно. Потім починаємо виконувати потрібні команди і використовуємо наш перший прийом. Треба визнати, що він виглядає вельми ефектно. Розклавши групу ворогів, отримуємо відмітку та інформацію про те, що там нас чекає евакуаційний корабель. Перед тим, як продовжити, ми налаштовуємо управління, а саме чутливість, бо все якось надто різко відбувається. Ну все, тепер погнали! Вибравшись із храму, біжимо за міткою, де нас очікує різноманітна зброя ближнього бою. І на наше велике засмучення ми можемо взяти з собою лише одне. Гаразд. Примірявшись до кожного виду, зупиняємо свій вибір на клинку. Рухаючись далі та відстрілюючи ворогів, що снують навколо, починаємо ознайомлюватися з можливостями паркуру та різного роду стрибків. По дорозі ми відкриваємо для себе механіку підкатів і починаємо її використовувати безупинно. А чому б і ні? Це чудово додає динаміки. І ось ми бачимо рятувальний корабель, який, як на диво, збиває вже відомий нам залізний виродок. А що це означає? Правильно, нам терміново потрібно почухати його новеньким мечем. Гада звуть Капітан Вор, і в нього, як у будь-якого боса, що себе поважає, є смужка броні та смужка ХП. Гад абсолютно не напружує, але на місці він зовсім не стоїть, вічно кудись телепортується, щойно ми завдаємо йому пару ударів. Ще й друзків своїх закликає, які постійно плутаються під ногами. Однак, як тільки ми збили всю його броню і вже збиралися нарізати його на дрібні шматочки, капітан Курячі ніжки втік, попутно скаржачись, що ми виявилися сильнішими за інших. Після цього він віддає команду своїм ручним песикам схопити нас. А наша Лотос у цей час каже, щоб ми зняли блокування, і тоді вона надішле нам наш старий корабель.
Йдемо, натискаємо на кнопочку, знімаємо блокування і мчимо до нової мітки. Прибувши на місце, бачимо ще зброю. Тепер нам доступні гвинтівка та наворочений лук. Загалом вибір очевидний. Беремо гвинтівку і починаємо пристрілювати. Тож біжимо у пошуках ворогів. Врешті добираємося до системи блокування біля рятувального корабля. Відключаємо її, пройшовши нехитру міні-гру. І тут із нами на зв'язок виходить якийсь Ордіс, який своїм електронним голосом просить нас його не чіпати, а потім впізнає в нас свого оператора, що б це не означало. І поки наш новий комп'ютерний друг займається відновленням системи для втечі, ми повинні 1 хвилину відстрілювати хвилі ворогів. А так як у нас тепер є відмінний арсенал зброї, ми отримуємо задоволення від цього безкоштовного тиру. І ось, оборона закінчена, корабель готовий до запуску, і ми відлітаємо. Знайомство з Ордісом та перше завдання. Ми прибуваємо на нашу щойно здобуту базу, де на нас чекає перша зустріч із Ордісом. Його електронний голос, наповнений приглушеним відчаєм, розкриває, що він – корабельний цефалон, штучний інтелект, який, здається, переживає не найкращі часи. У його словах відчувається якась меланхолія, нагадуючи тіні минулих пригод, але поки ми вирішуємо не заглиблюватися в його внутрішній світ. Нехай цей старий комп'ютерний друг звикне до нашої присутності. Не встигаємо ми оговтатися, як на зв'язок виходить Лотос, наша рятівниця. Вона попереджає, що сили Грінір не полишають спроб захопити наш корабель, цю застарілу, але надзвичайно цінну технологію. Ордіс підтверджує, усе розграбовано, мов спустошений бюджет, але запевняє, що арсенал може бути відновлений. І ось наше перше справжнє завдання – відновлення життєво важливих систем корабля. Ми прямуємо за вказівником, що веде до пошкодженого арсеналу. Під монотонне бурмотіння Ордіса крок за кроком ремонтуємо його. Перед нами з'являється навігаційна панель із кількома потенційними цілями. Наводячи на одну з них, ми бачимо деталі місії – тип ворогів, їхній рівень загрози та очікувану шкоду. Це цінна інформація для майбутнього, але зараз, сповнені рішучості, ми просто вирушаємо до першої точки призначення. Проникаємо на ворожу територію. Голос Лотос знову лунає в ефірі. Інструктуючи нас, ми повинні дістатися до сховища та забрати звідти сегмент. Здається, завдання досить просте. Але раптом, як грім серед ясного неба, ми знову чуємо голос капітана Вора. Він із радістю оголошує, що його пристрій Аскарида працює, і він тепер може бачити те, що твориться в нашій голові. Це тривожна заява. Це означає, що часу обмаль, і нам потрібно діяти швидше. Ми просуваємося крізь коридори ворожої бази, безжально розправляючись із місцевими упирями. І ось, нарешті, дістаємося до масивної броньованої двері. Підійшовши до консолі, чуємо голос Лотос. Вона повідомляє, що у разі, якщо вороги активують тривогу, почнеться процес знищення даних. Нам же, очевидно, цього допустити не можна. «Стривай!» – мимоволі думаємо ми. Невже доведеться використовувати стелс? Це не найприємніша новина, але, здається, вибору немає. Однак виявляється, що все не так уже й складно. Головне – не зачіпати силові поля, щоб сирена не увімкнулась, і не потрапляти на очі патрулям. Причому важливіше не дати їм добігти до панелі з кнопкою тривоги. Встигаємо їх ліквідувати, і все гаразд. Обережно, як справжні ніндзя, пробираємося до сховища і успішно завантажуємо необхідний сегмент. Завдання виконано. Наші хуліганства поки ніхто не помітив. І, здається, настав час забиратися до точки евакуації. Проте, як завжди, капітан Вор втручається. З його голосу, що знову лунає у нашій голові, ми дізнаємося, що його підсад показує йому нас. І саме в цей момент лунає тривога. Тобто через ці його кляті пристрої нас виявили. До точки призначення доведеться прориватися з боєм.
Ця новина, як не дивно, нас тішить. Адже це справжній кайф – прориватися крізь натовп ворогів, розмахуючи на всі боки своїм клинком. Ми віддаємося цьому хуліганству, дістаємося до місця висадки і застрибуємо в шаттл. Місія виконана. Поки ми готуємося до відправлення, гра надає нам детальну інформацію про результати. Як прокачали зброю, скільки заробили, скільки ресурсів вдалося зібрати. Це круто, хоча ми досі не розуміємо, навіщо нам усе це, крім прокачки. Але це з'ясуємо пізніше. Перші стелс-виклики, зустріч з Дарво та небезпечна втеча. На кораблі Ордіс одразу ж починає нас квапити, вимагаючи активувати комунікації. Лотос прагне дізнатися, що ж такого з нами зробив капітан Вор. За її словами, ці дивні пристосування належать не силам Грінір, а якомусь корпусу. Мовляв, для Грінір це занадто крута технологія. Ми робимо, як наказано, і системи зв'язку запрацювали. Ордіс пропонує зв'язатися з торговцями з чорного ринку та роздобути спорядження. Лотос погоджується і радить знайти перебіжчика з корпусу, який нібито лояльний до нас. Але для цього нам потрібно вирушити в Грінірський гулаг і звільнити його. Перед відправленням переглядаємо вхідні листи і знаходимо там нагороди. Далі заглядаємо в арсенал. Виявляється, ми можемо купити нову зброю та костюм, от тільки коштує це стільки, що у нас і близько немає. Єдине, що вдалося зробити – перефарбувати нашого варфрейма. Хоч щось. Ну все, час звільняти полоненого. Поки ми біжимо до точки призначення, Лотос повідомляє, що цього полоненого звуть Дарво. Він – корпуснір, але симпатизує нам, тобто Тенно. Та тут у розмову знову втручається капітан Вор зі своїми байками про все більше проникнення Аскаріди в наше тіло. Лотос пропонує його ігнорувати, і цій пораді ми з радістю слідуємо. Продовжуємо рух локацією до точки призначення, попутно прокачуючи зброю, заробляючи ачівки та відкриваючи ящики. Хоча, як і раніше, робимо це не надто фанатично, до кінця не усвідомлюючи важливість ресурсів. Ну а що поробиш? Усе приходить з досвідом. Ми поки ще освоюємося. Добігши до тюремного блоку, дізнаємося, що якщо уникнути виявлення наглядача, місія пройде значно легше. Знову стелс, зітхаємо ми. Але спробуємо. І ось ми крадемося вузькими шахтами та іржавими трубами. Несемо відплату і кілька кілограмів зброї. Обійшовши охоронців, підбираємося до панелі і відключаємо систему безпеки. Проходимо далі, ліквідуємо останні перешкоди і приступаємо до зламу камер. У першій камері нікого. У другій же, як не дивно, знаходимо Дарво. Він дуже вдячний за допомогу, а Лотос каже, що тепер нам потрібно витягти Дарво живим і доставити до точки евакуації. Ох, уже ці складні і незрозумілі умови, думаємо ми. Йдемо до виходу. За звичкою намагаємося діяти стелсом, але незабаром це набридає. І ми переходимо в наш улюблений режим – тотальне силове знищення. І все йде просто шикарно. Вороги тупі, повільні й слабкі. Ми ж розумні, сильні, спритні та прекрасні. Та раптом починає відбуватися щось недобре. При зустрічі з новою порцією ворогів в очах все починає темніти. Ми втрачаємо контроль над персонажем і чуємо голос капітана Вора. Він каже, що Аскарида проникла досить глибоко, і тепер він може нас контролювати. Так собі новина. І цей упер ламає наш щит. Тепер ми повинні уникати пошкоджень, поки Лотос намагається все виправити. І дійсно, щитів у нас стало менше, та вони ще й не відновлюються. А це вже загрожує проблемами. Але хіба така дрібниця може нас зупинити в бажанні знищити всіх, хто трапляється на шляху? Звісно, ні. Та й ворогів виявилося не так уже й багато. Загалом, без особливих труднощів добігаємо до місця евакуації і вирушаємо на корабель. Звільнення від Аскариди. Повертаємося на наш корабель. Врятований Дарво на знак вдячності розповідає, що пристосунки, які до нас причепилися, належать корпусу і призначені для контролю над роботами. Він також передає креслення приладу, здатного знешкодити ту пригнічуючу гидоту, що вселилася в нас. Це означає, що нам доведеться створити власні ліки.
Тим часом Ордіс повідомляє, що тепер ми можемо активувати панель модів. Це допоможе прокачати наш арсенал зброї. Ми одразу ж запускаємо станок із модами і переходимо в арсенал. Ордіс у цей час вимагає, щоб ми приступили до встановлення модів. Виявляється, у костюм і зброю можна вкладати різноманітні моди, які ми отримуємо під час проходження локацій. Вони підсилюють усе, що можна. Щит, тривалість здібностей, урон, кількість патронів та інше. Поки ми експериментуємо з прокачуванням арсеналу, розуміємо, що нам потрібно відновити кузню, щоб створити лікування від Аскариди. Завершивши з модами, ми активуємо кузню, але Ордіс повідомляє, що всі ресурси розграбовані, і нам потрібно їх десь роздобути. У той самий момент зв'язується Дарво, який підслухав повідомлення Ордіса і готовий розповісти, де знайти ресурси. Отже, вирушаємо на набіги до складів ресурсів корпусу. Мовляв, вони там зовсім розслабилися, потрібно навчити їх ділитися. Щойно висаджуємося на планету, нам повідомляють, що попереду чекають натовпи роботів, гармат, лазерів і всякого такого. Пошук 3 потрібних схованок починається. Вороги здаються дещо щільнішими. На знищення одного солдата тепер потрібно не 1, а 2 удари клинком. Це навіть добре. Дістаємося до першої схованки і кладемо здобич у свою бездонну кишеню. Дарво розповідає подробиці про корпус. Це культ торгівців, які продають що завгодно й кому завгодно, без розбору, бо для них головне – прибуток. Їм байдуже, що армія Грінір мчить всесвітом, знищуючи все на своєму шляху. Ми методично знищуємо ворожих солдатів і обчищаємо другу схованку. Нарешті, очистивши останню схованку, чуємо Лотос, яка закликає до евакуації. Але зв'язок раптом переривається. І ось він знову заговорив. Капітан Вор. Він повідомляє неприємну новину. Аскарида, що впровадилася в нас, дісталася вже до нашого розуму і заглушила сигнал Лотос. Мовляв, тепер ми самі до нього прийдемо, проти своєї волі. Стає напружено, ми поспішаємо до місця евакуації. Щойно розслабляємося на кораблі, знову чуємо Вора. Аскарида настільки щільно засіла в нас, що тепер він, капітан Вор, став частиною нас. Поки Ордіс кличе Лотос, Вор ділиться своїми фантазіями. Каже, що Грінір гниють, розвалюються, але тепер у них є ми. Ми розуміємо, що їхня компашка дуже неприємна, і краще залишатися наодинці з Ордісом. Отже, терміново треба змайструвати прилад для боротьби з Аскаридою. Поки крафтимо ліки, Вор продовжує свої маячні історії. Іноді таке нагадує певні політичні фігури. Ми забираємо вже створений блокатор і починаємо позбавлятися від Аскариди. Паразит навіть не одразу розуміє, що все скінчено. А тут і Лотос повертається, радіючи, що ми видалили частину паразита з тіла Варфрейма. Однак у нашого персонажа починаються моторошні галюцинації. Виявляється, Аскарида занадто глибоко впровадилася в нас, і її злам привів її в бойову готовність. У нас зовсім небагато часу, перш ніж ця гидота всередині нас здетонує. Ми розуміємо, одна проблема змінилася іншою. Тепер нам потрібно здійснити абордаж судна Грінір і отримати доступ до їхніх записів, щоб швидше знайти Вора. У нього є чарівна таблетка, що вирішить нашу проблему. Недовго думаючи, вирушаємо за навігаційними сегментами. Щойно прибуваємо до перших ворогів, знову чуємо Вора. У люті він звинувачує нас у тому, що ми все зіпсували, вбили його дітей, покрили його ганьбою і скоро знову будемо в його владі. Щоб не заснути від його балаканини, мчимо далі. Локація цілком простора, ворогів достатньо, і це додає драйву геймплею. Дістаємося до точки призначення і забираємо навігаційні дані, за що отримуємо похвалу від Лотос. Але Лотос одразу попереджає, судячи з отриманих даних, корабель, на якому ми зараз летимо, супроводжує колоністів. Можна обрати. Або одразу евакуюватися, або збігати і вивести з ладу цей корабель, а потім повернутися. Зрозуміло, ми біжимо громити Леон, бо хочемо врятувати колоністів. Щойно майже добираємося до реактора, починає жорстко глючити. Лотос каже, що Аскарида зменшила наші щити вдвічі, тож потрібно поспішати. Ми вриваємося в технічний відсік, знімаємо захист реактора і швидко виводимо його з ладу. Біжимо до точки евакуації. Ворогів море,
але впоратися з ними навіть із відключеними щитами не складає труднощів. І ось ми знову на своєму затишному кораблі. А це означає: настав час зустрічі вора з нашим мечем. Після мотивуючої промови від Лотос, яка пропонує показати, чого ми навчилися, запускаємо наступну місію. Поки ми успішно зменшуємо кількість мешканців бази капітана Вора, він не перестає мріяти про нашу кров і про порятунок вимираючих грінір шляхом жорсткого розмноження. Чим ближче ми підкрадаємося до його смердючої нірки, тим сильніше він нервує і починає розкидатися погрозами. Нарешті дістаємося до місця, де засів вор. Він востаннє намагається нас залякати, але натовпи його солдатів безсилі зупинити нас, коли з'являється шанс покінчити з ним. Він намагається втекти за допомогою телепортації, але навіть це не рятує. У підсумку справа зроблена. Лотос повідомляє, що щойно вор зник, сам по собі зруйнувався детонатор Аскариди. Схоже, вони були пов'язані. Це означає, ми вільні від загрози поневолення. Залишки його охорони, звісно, намагаються помститися, але шансів у них немає. Повернувшись на базу, ми отримуємо привітання від Лотос. Але вона також попереджає, що це лише початок. Вор був лише частиною механізму цих грінір. А корпус почав нарощувати збройну міць. Загалом розклад не надто райдужний. Зате Ордіс повідомляє, що з радістю допоможе нам у непростому шляху будь-якої місії. Ось така була перша частина з проходження гри Warframe у 2025-му, так як грається в цю гру зараз. Мені хотілося ще дуже багато всього додати в відео, але формат вирішив зробити саме як проходження. Можливо, пізніше зроблю вижимку порад у новому відео з моментами, як було і як стало, та як гра еволюціонувала за 8 років, коли я завантажував її останній раз у 2017 році та не грав аж до 2025. Справді, це відео дуже багато мені коштувало часу, щоб усе це зробити і обробити. Звісно, був залучений і штучний інтелект для обробки сценарія та озвучки. Тому вибачаюсь, якщо наголоси не будуть співпадати з тим, як у реальності читаються ті чи інші слова. Буду вдячний за вподобайки та підписки на канал. Ну і не забуваємо донатити Збройним силам, які захищають нас у цей нелегкий час. Слава Україні!